З 20 листопада в Одесі починається тиждень безкоштовного тестування на ВІЛ. Під час акції медичні заклади перевірятимуть громадян незалежно від їхніх медичних декларацій. Спеціалісти кажуть, за останній рік на ВІЛ перевірилось більше 18 тисяч одеситів. Позитивним тест виявився у тисячі пацієнтів. Ця акція важлива, тому що в цей день ще більше об'єднуються не тільки неправительственні організації, а на протяжении двух лет активно участвують всі медицинські учреждения. ВІЧ – це не смертельне заболевание, це хроническое заболевание, з которым можна прожити абсолютно всю жизнь, путешествовать, заниматься спортом. Благодаря антиретровирусной терапии рождаются здоровые дети. Единственное, что надо, это просто подняться, зайти к своему врачу семейной медицины или в любой кабинет доверия в городе Одесса и бесплатно обследоваться на ВИЧ. Не требует никакой специальной подготовки. То есть человек натощак, не натощак, пил жидкость, не пил жидкость, он приходит, отдышался и спокойно сдает тест. Одеська область – лідер за кількістю ВІЛ-інфікованих. Щомісяця про свій позитивний статус дізнаються близько 100 громадян. Серед причин такої динаміки експерти та медики називають туристичну привабливість регіону та активну міграцію населення.